І спочатку поговоримо про таку тему. Завдяки повідомленням громадян вдалося затримати значну частину представників диверсійно-розвідувальної діяльності. Більшість з них передали до СБУ. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін. І він з нами на зв'язку. От якраз поговоримо про цю важливу тему. Євгене, вітаю, дякуємо, що з нами. Слава Україні! І питання перше, все ж таки, як вважаєте, стосовно ваших даних, чи оця небезпека про інфільтрацію українських міст ворожими ДРГ, вона минувала, чи все ж таки ця небезпека залишається? Абсолютно ні, на превеликий жаль, і наші розвідки, і наші міжнародні партнери неодноразово наголошували на тому, що російська сторона навпаки активізує зазначену діяльність. Чітко окреслені пріоритети Російської Федерації – це сіяння паніки. Ми знаходимося напередодні великодніх свят, і, безумовно, російська сторона, ми не виключаємо, може вдатися до певних провокацій з тим, щоб подальшу відповідальність перекласти на українську сторону. Відповідно, поліція буде вживати додаткових заходів безпеки з точки зору знаходження правильного балансу між задоволенням потреб мирян і так само задоволенням відповідних безпекових вимог. Ми вже неодноразово спостерігали спроби Російської Федерації піддавати ракетно-бомбовим ударам чи то території військових частин, чи місць, де зберігаються паливно-мастильні матеріали. І, відповідно, ті ж самі об'єкти можуть ставати об'єктами зазіхань і ворожих диверсійно-розвідувальних груп. І саме тому ми хотіли б вчергово звернути увагу на пильність наших громадян, за допомогою яких нам вдається часто виявляти ворожих інформаторів, коригувальників вогню і так далі, тому подібне. Буквально сьогодні поліцейські на Луганщині затримали мешканку, яка передавала дані про розташування Збройних сил України ворогу. Відповідно, зазначена особа буде, скоріш за все, передана для подальших процесуальних дій співробітникам Служби безпеки України. Скажіть, за вашими даними, де зараз найбільша концентрація диверсійно-розвідувальних груп? І як щодо тих регіонів, де відносно тихо, де стріляють менше? Бо іноді складається ілюзія, що якщо тут менше стріляють, то й диверсантів тут, відповідно, там менше чи немає. І люди повертаються в такі міста? Їх стає багато? Це хибна думка виходити з того, що якщо на території області не відбувається безпосередніх бойових дій, то ця територія не може бути використана для відповідних терористичних актів чи якихось інших злочинів, що можуть вчинятись диверсійно-розвідувальними групами. На превеликий жаль, вони не ходять з парашутами за спиною і не мають так само інших якихось характерних позначок. Саме тому і наголошуємо на пильності, яку мають демонструвати всі наші свідомі громадяни. А за якими ознаками можна якраз встановити, заподозрити те, що ця людина може належати до ворожої ДРГ? Так, бо зрозуміло, що ми не зможемо там визначити самостійно, це не наші функції, але на що треба звертати увагу? Особисто в мене була історія, коли мої сусіди, в той будинок, який я приїхала, викликали поліцію, щоб вона перевірила. І я вважаю, що правильно зробили. Але щоб це не було, що кожен другий починає дзвонити в поліцію. Ми вже неодноразово говорили про найбільш такі властиві особливості представників от саме цієї категорії. І насамперед це люди, які погано орієнтуються на місцевості. Це люди, які могли нещодавно буквально оселитися буквально поблизу. Це ті, хто говорять з якимось характерним акцентом. Хоча далеко не завжди, тому що ми мали вже неодноразові випадки, коли громадяни України, мешканці тимчасово окупованих територій були використовані ворогом саме для розвідувально-підривної діяльності проти України. Це ті люди, які поводять себе дивно, які питають дорогу, які фотографують якісь об'єкти чи то влади, інфраструктури, чи то розташування, чи пересування Збройних сил України чи інших військових формувань. Тобто все те, що наразі є нетиповим, і те, що заборонено законодавством. Я думаю, що для цього навіть не потрібно мати вищої освіти, щоб все ж таки звернути увагу на таку дещо дивну поведінку.
А все ж таки, давайте про столицю нашу поговоримо. Зараз всі пишуть про те, що багато мешканців цього міста повертаються. Затори на в'їзді. Затори також, незважаючи на те, що там далеко ще до мирного життя, і блокпости нікуди не поділися, і взагалі навіть багато крамниць закрито. Як вважаєте, це створює додаткову небезпеку саме для роботи по викриттю цих ДРГ? Чи навпаки, чим більше людей, тим більше, не знаю, з погляду один за одним? Військова адміністрація спільно з військовим командуванням і з представниками правоохоронних органів постійно працює для того, щоб знаходити ідеальний баланс між забезпеченням комфорту пересування та безпекою мешканців всіх міст України, зокрема і столиці. Якщо ви помітили, то кількість блокпостів дещо знизилась. Так само скоротилась тривалість комендантської години з урахуванням довшої тривалості світлового дня і більшої кількості мешканців, які повернулись до своїх домівок, до столиці так само. Хотів би наголосити, що діяльність з блокпостів є надзвичайно корисною і важливою, тому що кожного дня ми виявляємо десятки зразків чи то озброєнь, чи то боєприпасів і інших заборонених речей. Тому все це, на превеликий жаль, на сьогоднішній день є заходом виключно виправданим з військової і безпекової точки зору. Тому прошу всіх зберігати спокій, терпіння. Від цього залежить наша безпека. Дякуємо дуже. Це був Євген Єнін, заступник міністра внутрішніх справ України. Говорили про небезпеку ДРГ, яка, на жаль, ще залишається і в тих регіонах, які зараз вважаються мирними.